дуже любвеобільний, це з останнього приїзду з Циркунів. Хлопчик Лайки, метіс, дуже контактний, дуже добрий і дуже хоче додому. Так? Красунці. То, тебе покинули. Дуже класний пес. Отаких треба любити ще більше, тому що він не втратив віру в людей. На даний час у нас тут є 42 вольєри, порядка 50 тварин знаходиться в цих вольєрах. Ці тварини були евакуйовані з Харківської області, з Циркунів. А взагалі перші тварини, які евакуйовані були до нас, це з Київської області. Буча, Ірпінь, Макарів. І ці тварини, в принципі, всі були, майже всі з господарями, але, на жаль, господарям не дозволяли жити з ними разом у хатах, які вони чи знімали, чи у знайомих. І така, це була зима, і така ситуація була, що майже всі домашні тварини перебували тут у вольєрах на перетримці, і господарі приходили, їх вигулювали, і потім з часом вже шукали, або виїжджали за кордон, їх забирали, або забирали додому, де вони вже мали погодження господаря дому. Так, в принципі, всі тварини були тут вигуляні, нагодовані. Всі казали, що дуже вам дякую, що є такі вільні вольєри, маємо можливість перетримати. І потім вже після тих, як ми господарських тварин повіддавали, ми починали приймати безпритульних, притульних, які мали господаря, але, на жаль, господаря чи вбило, чи він просто виїхав і про них забув. І завдяки просто такій команді гарній, яка просто до нас прийшла і сказала, ми маємо можливість допомагати тваринам цим з-під обстріл вивозити, нам треба просто місця. Чи ви погоджуєтесь надати свій притулок зараз тимчасово під їх порятунок? Важко їм, певно, що важко, тому що тварина, яка мала господаря і жила в хатніх умовах на дивані, на ліжку, в квартирі, і знала, що в неї є один господарем, і крім інших тварин нікого не було. І посадити вольєр в будку – це реально стрес для тварини, і з тим потім треба буде працювати. Неодноразово ми зараз останній тиждень наголошуємо всім, що ми шукаємо зоопсихолога, тому що багато тварин приїхало зі сходу, з бойових дій, де вони чули вибухи, вони почули постріли, вони бояться, вони не виходять з будки, вони бояться людей, вони настільки перелякані, що з ними не один місяць треба буде працювати окремо. Тобто люди, які зараз обслуговують цей притулок, їх двоє, ну, нереально зараз до кожної тварини сидіти, говорити. Це має бути людина, яка має освіту цього всього, як з нею говорити, що робити і кому потім цю тварину передавати, якому господарю. Людина пішла на війну і лишила свою тварину на перетримку. Старий кокер-спаніель. Ну, для спаніеля це не є умова, і ми будемо шукати перетримку, якусь квартиру. Ну, я надію, що зиму вона не буде тут зустрічати. Я надію, що господар повернеться, що все буде добре. Умка, вона з Харкова, і її господар зараз Івано-Франківську, але він не має можливості забрати її додому, тому що він сам не вдома, він живе десь в церкві. І там забороняють мати тварин. І ми тут вже, вона дуже скучає, її звати Умка. Також, бачите, перешогані тварини, вони з буди не вилазять. Позначку 100 ми вже перетнули, тому що буквально за перші місяця нам привозили по 30 тварин, і з цих 30 лишалося там 10 тут, і знову завозили. І кажу, за 5 місяців це більше 100 тварин віддано. 80%, які приїхали, тварини не стерилізовані. Тварини у такому середньому віці, де, наприклад, стерилізацію треба робити в дорогій клініці, перевірити серце, ехо серця зробити і потім стерилити. Молодняк ми можемо тут на місці простерилити в себе на території, а решта, ті тварини, якому за 7 років, ми маємо можливість вести їх в клініку і стерилити там. Крім того, що вони не стерильні приїжджають, вони ще й не вакциновані. Оце велика біда, тому що там на території, де вони бігали, чи в Харкові, чи з іншої Циркунах, вони по вулицях бігли, вони набиралися різної інфекції, які потім сюди приїхали, і тварина через пару днів мала ознаки ентериту, мала ознаки іншої хвороби, і ми також везли в клініку і лікували. Ну, це знову таки б'є нам фінансово по цьому лікуванню. Лікування в середньому 2-3 тисячі гривень за добу. Це дуже дорого. Питання фінансове – це таке, знаєте, дуже болюче, тому що завдяки тільки благодійникам і людям, які нам вірять і довіряють, ми існуємо. В нас нема державного утримання. Місцева влада нам десь раз в рік може там кинути пару тисяч гривень. Тому році кинули 30 тисяч на будки, на старий притулок, де ми робили оновлення будок. Більше допомоги не було. По суті, більше
більшість допомоги – це люди, які нам завжди кидали кошти за кордону, з України. І вони самі себе організували там за кордоном, щоб зібрати корма, переноски, ліки, обробку від глістів, від паразитів. І вони висилали нам сюди, шукали логістику, шукали ці фури, тому що корма везли фурами. Це їм величезна подяка, це люди з Іспанії, з Італії. Вони організувалися і зробили нам величезні збори на їжу, на допомогу цим тваринам, які сюди приїхали, нашим тваринам. І це дуже велика допомога, тому що закупити корма там тонну – це шалені гроші. Це хаски, які були привезені десь 2 місяці тому. Якщо ми прийдемо по вольєрам, вони сидять підряд. Це був розплідник. Господар їх втік і залишив самих на вірну смерть. Якби не люди, які побачили, що вони давно не їдять і виють, то вони би просто загинули. З цих хасок сьогодні одна дитина поїхала додому. Тут лишилися хлопчики і дівчата, яким вже більше 6-7 років. Але це не є старий вік для тварини. Вона готова бігати, її можна запрягати в сані. Оце дві тваринки, дві сучки. Вони з одної господарки, в них була господаря. Це дві безпритульні, безпородні тваринки, стерилізовані. Оце одиниці, які приїжджають до нас стерилізовані. Та вони безпородні, але вони дуже милі, вони дуже контактні і дуже хочуть господаря, тому що вони жили на подушках. Зараз вони живуть у вольєрах. Так, тут вже тут хаску забрали додому. О, оце це тварина, яку господар лишив тимчасово, бо він поїхав на війну. І зараз він сумує і не всіх відпускає. До нього приїжджає його знайома, яка вигулює. І він дається тільки одному працівнику, щоб з ним міг вийти з вольєру. Це також привезений з-під обстрілів, і він має травму. Він всіх не підпускає, він не довіряє людям. Таким тваринам треба зоопсихолога або кінолога, щоб він знов повірив людям. Оце красуня, теж з Харкова. Така дуже гарна. Дуже гарна собака. Їй біля 6-7 років, вона дуже контактна. Це дівчинка. І, в принципі, ми вже маємо теоретично господаря, але маємо ще її простерилити. Оце маленькі контактні дівчата, які хочуть додому. Дуже веселі, дуже контактні.